Друзі, доброго ранку ще раз вам, хто тільки приєднався до Райського сніданку, ті, хто нас дивляться, дуже дякуємо вам. І вже в нас з'явились наші наступні гості. Це тренери, спікери фестивалю «Аніма», який відбудеться вже буквально згодом. Це Вікторія Гаврилюк, психолог, а також Віталій Прокопів, інеолог. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Рада вас бачити в студії Райського сніданку. Говоримо про фестиваль «Аніма», ви берете там участь. Вікторія, ви вперше будете виступати на фестивалі, чи вже мали досвід? І про що, зрештою, будете розповідати відвідувачам? На що налаштовувати, мотивувати до чого? Дякую. Доброго ранку усім. Дуже рада, що запросили. Я вдруге буду приймати участь в фестивалі «Аніма». Вперше я представляла майстер-клас «9 пелюсток жіночого щастя». Він проходив в листопаді місяці. Я дуже рада, тому що вже до цього часу є дуже багато позитивних відгуків. Тобто тренінг був про мрії, про здійснення мрій. І у дуже багатьох учасниць вже до цього часу здійснилися мрії. Тобто ті, хто хотіли завагітніти, одружитися, придбати житло, і я дуже радію цьому. Цього разу я буду представляти майстер-клас «Достаток сім'ї в моїй голові». Майстер-клас поділяється на три частини. Складається з «Жінка-гроші», «Жінка-чоловік і гроші» і «Жінка-діти і гроші». Якщо точніше, то це є три повноцінних тренінга трьохгодинні. «Жінка і гроші» – це про те, як жінка, які саме установки, перешкоди, переконання заважають жінці впустити гроші у своє життя. «Жінка, чоловік і гроші» – це про те, як жінка своїми думками, вчинками, словами може допомогти чоловікові заробляти більше і бути щедрим по відношенню до неї. «Жінка, діти і гроші» – це про те, як мама може допомогти своїм дітям стати успішними, багатими в майбутньому і допомогти їм, навчити їх розпоряджатися кишеньковими коштами, а в майбутньому заробляти в достатній кількості самим, щоб забезпечити собі майбутнє. Ну, такі, якщо так коротко сказати. Як сприймає вас публіка? Тобто, чи є якісь такі хороші відгуки? Тобто, ви тримаєте зв'язок після фестивалю, чи ви спілкуєтеся з тими людьми, які побували на вашому тренінгу? Той фідбек, він є у вас? Так, звичайно. Я переважно, там завжди є у мене на майстер-класах домашні такі завдання, мотивашки, як я їх називаю. І я завжди на майстер-класах роблю такі списки людей і потім знаходжу їх в соціальних мережах, телефоную, запитую, чи вони виконували домашні завдання, цікавлюся. Дуже часто люди самі телефонують. І я ж кажу, що були з першого майстер-класу дуже багато таких гарних позитивних результатів, чому я дуже рада. Особливо там навіть такі речі, що люди кілька років мріяли про це, і це здійснилося там навіть 3-5 років. Тобто я дуже радію цьому, коли учасників здійснюються їхні мрії, коли є результати позитивні. Дякую вам. Переходимо до пана Віталія. Ви інеолог. Можете пояснити, що це, чим ви займаєтеся? Бо насправді я здивувалась приємно, не знаю, що таке інеолог, і, можливо, наші телеглядачі не зовсім все знають, що це за цікава така професія. І, зрештою, про що будете розповідати на цьогорічному фестивалі «Аніма»? На що мотивувати людей? Ну, всім доброго дня. Мені дуже приємно брати участь у вашій передачі і, в всякому разі, в цих мероприємствах. І от є знання, якими хочеться поділитися, тому що ці знання можуть дуже багато попливати на свідомість людини, поміняти погляди на світ, ну і принести в своє життя радість і щастя. А інеологія – це є наука про енергію. Вона перекладається так – інформаційно-енергетичний обмін всесвіті. Тобто все випромінює енергію, і практично це можна відчути і якось проаналізувати. А я буду говорити про психосоматичні стани, про відносини в сім'ї. Я буду говорити, як це відносини впливають, енергія відносин впливає на дітей. І чому часто буває так, що коли діти або є здоровими, або часто бувають, діти хворіють. Який взаємозв'язок між станом енергії і впливом на дітей? Ну, виявляється, от англійські вчені провели такий дослід, вони побачили в урокамері двох
молоде подружжя, і вони побачили, що між ними є такий невеличкий енергетичний зв'язок. Вони побачили, що цей зв'язок може бути трьох типів. Перший тип, коли зв'язок між молодим подружжям буває на самому рівні, на нижньому рівні, це на рівні інстинктів. Буває цей зв'язок на рівні душі. Це супроводжується і радістю, і розумінням один одного. А є зв'язок духовний, коли вони, молоде подружжя, як частинки один одного. Вони відчувають, вони знаходяться в стані такої божественної любові. І як кажуть про це подружжя, що вони жили в щасті і вмерли практично в один день. Ну, в такому подружжі, звичайно, в енергії такого подружжя народжуються щасливі діти, які здорові, які радісні, які прагнуть до чогось світлого і розвиваються. Про це ми будемо говорити. Я назву причини, що треба поміняти в своїх поглядах, щоб, ну, як це впливає на здоров'я дітей. Чому, наприклад, часто хворіють діти простудними захворюваннями? Це я для себе вияснив, що це не стільки у тих бактеріях, вірусах, які є навколо і нас лякає сучасна медицина. Насправді це є сучасний стан от реакції людини. У кожної людини є свої переконання, і ці переконання бувають так, що людина на це ображається, переживає. Ці переконання закривають енергетичні центри. А там, де є енергетичний застій, появляється застій венозний, і там, де появляється застій, там поселяється люба флора, яка жила практично весь час в організмі. І так появляється, так є, ну, якби етіологія таких простудних захворювань. Ну і не тільки про це. Я буду говорити про те, як емоції батьків впливають на здоров'я дітей і як це покращити цей стан. Я зрозуміла. Користуюсь моментом, звісно, а яка у нас енергетика? Мені цікаво, енергетика райського сніданку. Ну, я зайшов так, відверто. Що я зайшов до вас в вашу телестудію. Мені дуже сподобалось, насправді дуже легко. Енергетично легко, хочеться спілкуватися, хочеться говорити, ну так, таке відчуття появляється такої радості, якоїсь такої перспективи. Дуже приємно, нам приємно за такі гарні слова. І у вас є можливість побажати нашим телеглядачам кілька гарних слів, запросити на ваш безпосередньо тренінг, так? Ось так. По черзі Вікторія, Віталій. Я запрошую вас на свій майстер-клас «Достаток сім'ї у моїй голові», на якому ви отримаєте унікальні практики, які допоможуть вам налагодити стосунки в сім'ї з чоловіком, з дітьми, з самим собою. І ви отримаєте на майстер-класі дуже унікальні практики, де буде і казкотерапія, і арт-терапія, і медитація, бо я також займаюся медитацією. Я думаю, що ви будете дуже задоволені. Запрошую вас. Дякую, пане Віталій. Ну, мені насправді дуже приємно брати участь в анімі. Перш за все, що там зібралася дуже така, якби, команда молодих, перспективних, успішних. Я собі так навіть таке викликало мене здивування, як такі, ну, в такому віці люди настільки працюють над собою, що є вже щось сказати, вони стають тренерами, і це одне, з одної сторони. А з другої сторони, аніма кличе до себе так само людей, які потребують росту, розвитку, і є завжди щось сказати, є завжди саме основне, щоб людина. Справа навіть не в якихось тренінгах, справа навіть не в тому, що людина читає щось. Справа в тому, її здатності якось впливати на своє життя. Якщо людина хоче бути щасливою, вона може бути щасливою, просто цього захотіти. А деякі є нюанси, які можна змінити, повпливати. І це дуже прості речі, які практично кожна людина може без всяких таких якихось зусиль над собою здійснити. І цим самим бути здоровою, щасливою і радісною. Я вам дякую. Дякую за те, що прийшли, поділилися, що будете розповідати учасникам фестивалю «Аніма». Після кулінарної рубрики, також повертайтесь в райські стіни, будемо продовжувати наше позитивне спілкування та прокидатися разом.